Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді торцювальна пила з протяжкою, протяжка компактного типу Хайкокі C8FSHG з диском на 216 мм. Ключ накидного типу, потім ось така скоба, мішок для збору стружки на змійці, такий дуже тоненький, але з пластиковим патрубком. Далі є ось така ручка, можливо, комусь це буде цікаво, шестигранник на 9,8 мм. І прижимна струбцина. Ну, така діаметр близько 14,5 мм. Такий прут металевий. На перший погляд, матеріали досить таки гарного зразка. Хто бачив мій огляд Макіти LS1040, там десь у вас вверху підсказанка з'явиться, кому цікаво, можете переглянути. Якщо, наприклад, порівнювати з тим, то матеріали Макіти мені сподобались краще. Тому що тут є деякі певні, такі моменти. От, наприклад, бачите, от є такі зазубринки. Ребра жорсткості досить такі міцні. І фрезеровочка рівненька. Видно, що це фрезеровка. Вольт, 50-60 Гц, 1100 Вт, 5300 обертів за хвилину, виготовлено в Китаї. Як ми бачимо, є кнопка лазера. Дивимося протяжку. Ну, дуже легенько, просто одним пальцем, навіть без зусилля. Ковзає дуже легко. У нас є гвинт, який фіксує, підтискається і все. Пила вже не їздить, а фіксується в тому положенні. У нас є транспортувальний режим. Ось такий фіксатор, все дуже просто і можна нести. Щодо переноски. Ручка зроблена разом з патрубком пили. Відведення, пластик досить таки дуже міцний, я думаю, що тут взагалі проблем ніяких не буде. Болти всі викрашені у фарбі чорного кольору. У нас є розширювачі стола, не знаю чому там є втулочки з пластику. Ось воно так працює, но у нього є достатній такий телюф. Є обмежувач для того, щоб нарізати однакової довжини, не відміряючи. Просто уперли дошку і нарізали. Ось є фіксатор ось такого плану. І воно майже не люфтить. Но майже, я не скажу, що зовсім не люфтить. Ви знаєте, на Макіті такого не було. На Макіті було дуже жорстко. Чесно, це, ну, об'єктивно, так як є. Місце його
затискання не досить зручне, тому що останина, і вже провернути пальцями просто незручно, досить таке мале. З цієї сторони також є розсувна така опора, і теж з обмежувачем, що є досить таки добре, тому що не всіх моделей є обмежувач з двох сторін, та і не у всіх моделей є такі розширювачі, так думаю. Також фіксація однакова. На всіх цих нюансах товстий метал досить такий. Знову більше 3 мм показує. Тому тут теж питань немає. Питання виникають до ось цього місця, де воно ковзає. Там трішки так все вертить. Підкова. З однієї сторони тільки є розсувна деталь, яку можна, в принципі, і виняти. Фіксується, ходить воно все легко. Фіксується теж таким же самим барашком, як отут знизу. Я бачу, вони є і для струбцини, всі вони йдуть однакові. Кала у нас якась алюмінізована така наклейка. Вона нерухома, її неможливо якось змістити. Я думаю, при налаштуваннях, якщо десь щось, з цим можуть бути проблеми. Хоча, якщо ви бачите, не у всіх є ось такі спеціальні місця для точної фіксації. Виконано непогано. Метал досить таки товстий. На підкові з правої сторони є кріплення ключа. Досить міцно. Що стосується підкови, під шестигранник є підлаштування, так що підкову можна буде підлаштовувати і налаштувати максимально точно, тому що під шестигранником є не просто отвір, а він видовжений, тому його можна буде вправо-вліво пересовувати, і так же само з цієї сторони. Все йде на шестигранниках. Тут болти під викрутку. Йдуть вони майже всі. Ну, цей ні, майже всі йдуть або під пласку, або під хрестову викрутку. Кожух у нас пластиковий, прозорий, в такому зеленому кольорі. Також пилу не можна опустити. Є ось до такі запобіжна кнопка, яка при натисканні спочатку відпускає сам кожух, і лише тоді можна опускати. При підніманні, як ви чули, ще раз давайте покажу. Кнопка блокує кожух. Штанга, по якій ковзає, досить масивна. Давайте заміряємо її діаметр. Так, що у нас? 25 мм. Друзі, з цієї сторони. І 25 мм з цієї сторони, вони однакові. І чим ця пила відмінна від всіх решти? Що позаду в неї дуже багато місця, тому що штанги стоять в такому цікавому положенні. Одна з цієї сторони, одна знизу з цієї сторони, і вони виходять уперед. Тому це досить таки великий плюс, який просто буде не займати місце. Я зараз вам покажу. Якщо, наприклад, пилу піддвинути, згідно столу, її ще можна піддвинути. Позаду тільки, бачите, частина штанги виглядає, чуть далі гвинта, який послаблює цей механізм. Тому вона майже стоїть біля стіни. І це дуже є зручно. Ковзає, ну просто дуже плавно. Зараз всі скажуть, а що ж там у нас з люфтами? Давайте спробуємо. Я затисну. Тепер давайте пошортаємо. Ще увага, вона в мене не прикріплена. Як ви бачите, для цієї пили
буде столик. І давайте я рукою притримаю, спробую пошатати. Знаєте, в такому положенні взагалі ніякого люфту немає. Просто, ну, моноліт. Все монолітно. І це є досить таки добре. В плані, коли ми відпускаємо нашу направляючу. Давайте візьмемо так в крайнє положення. Маю надію, що вам видно. Є невеличкий люфт, але він більше плана не в сторони, а вниз-вверх. Я не думаю, що критично. В середньому положенні. В середньому положенні майже нічого немає. В крайньому положенні є така, знаєте, легке покачування самої конструкції в цілому. Я би не сказав, що це люфт. Яка пружина опускання. Думаю, що всім буде цікаво, який її діаметр. Зараз спробуємо заміряти. Дуже така товста. Вона більше 5 мм в діаметрі, розумієте? Яка там пружиніща. Також ми бачимо вмонтований лазер. Я зараз підключу вам, покажу. Резиновий такий бризговик для стружки. Ребра жорсткості. Давайте поміряємо товщину цього всього лиття. Ну, більше 3 мм, 3,2 мм, 3,2. Досить таки непогано. Також шкала наклону у нас виконана, як і ця. Тільки тут, бачите, яка пластикова стрілка, яку можна регулювати. Ця теж може регулюватися. Далі. Обмежувач. Якщо ми бачимо, дивіться. Ось така є у нас пластина. Давайте так, щоб вже було все по-чесному. Так, 2,8 мм товщиною, то досить добротний такий метал викрашений. Вона, бачите, відкидається, ми можемо її опустити і регулювати собі ось до цим гвинтом опускання. Для чого це потрібно? Для... Можна робити пази. Якщо дивитися по пластиковій вставці, тут у нас максимально десь 31 сантиметр. Диск забрендовано. Хайкокі 216 мм. 30 мм посадка і товщиною на пайки 2,4. Що вам скажу про цю ручку? Ручка вона не обертова, фіксується просто один раз шестигранником, якщо бачите, там є така під шестигранник виїмка. Воно фіксується і все. Ручка просто є для того, щоб пересовувати кут на станині. Вона не обертається, не закручується. В деяких пилах є такий варіант, що ти її закручуєш і тискаєш. Тут же все система по-іншому. Якщо ви бачите, коли ми встановлюємо правильний кут, тут є такий ричаг. Стопорний такий штифт. Він іде на пружині. І коли ось дома, наприклад, пересуваємо, фіксуємо кут, ми просто затискаємо і все, вона вже нікуди не ворушиться. Люфтів зовсім ніяких немає. Там ось дознімаємо фіксатор. Знизу у нас ось такий пластиковий ричаг, який фіксує. Що сказати до цього фіксатора? Він пластиковий і то вже є не дуже добре, як на мене. Тому що фіксує він, в принципі, все добре, але в тому місці, от я зараз натискаю, ви бачите, куди заходить оцей квадратик, ну він не квадратик, він такий більш як трапеція і відповідного перерізу, як в станині,
Якщо, наприклад, дуже часто це робити і зафіксовувати, наприклад, отак, не наводити і просто відпускати, то зношення оцього пластику буде дуже швидким. Фіксація є гарною. Щодо цього фіксатора, він металевий і в кінці залитий обрезиняний. Це резина. Фіксує гарно. Тесту самої пили в цьому відео не буде. Ми просто перевіримо зараз з вами, яка тут площина. А я ще зроблю одне відео, коли буде тест. Хочу показати вам конструкцію ззаду. Зверніть увагу на ребра жорсткості. 4,2 мм товщина. Тут така гайка добротна. Велика ручка пластикова. Зручна, до речі, дуже зручна. Гарно її так можна рукою обхватити. На три таких крила. Зручна. Можна затягти. Вона використовується для того, щоб нахиляти пилу. Зараз ми це все продемонструємо. Відводимо. Так. Тискаємо і нахиляємо. Тут люфтів зовсім ніяких немає, так тугенько йде. До речі, дріт йде довжиною 2 метри. На дотик він такий, він не резиновий, більш як пластиковий. Переріз непоганий. Кнопка виконана із пластику, теж на пружинці. Пружина якось отак дивно виглядає назовні. Є швидка зміна щіток. Доступ легкий. Дивлюсь, не розумію, там є якісь два отвори для якихось болтиків. А де вони, не зрозуміло, де ті болтики. Ця вся штука, що я показував на початку, встановлюється ось тут. Просто ось так фіксується. Чесно кажучи, я не знаю, що вам сказати, що воно дає. Воно є ззаду, але воно не в рівень зі станиною. Воно, дивіться, бачите, я можу туди викрутку підсунути. Воно вище стола. Можливо, це коли пила, наприклад, не прикручена до цих місць, станиною до столу, це щоб вона не перекинулась назад. Це якийсь запобіжник такий, так думаю. Більш, у мене думок ніяких немає. Такий рівень капровський. Давайте перевіримо, що ми бачимо. Я вам хочу сказати, що все добре. Прилягає все щільненько у всіх точках. Досить непогано. Це вже добре. Якщо прикласти до підкови, тут є прилягання по довжині. Це добре. Давайте поставимо розширювачі в максимальне положення і зафіксуємо. Дивіться, покажу вам. Якщо розширювач в максимальному положенні, люфт міліметр точно є. З цієї сторони перевіримо. Отут
Тут так само, міліметр люфта точно є. Можливо, трішки менше, але близько міліметра, міліметр є люфта. Це якщо максимально їх видвигати, якщо, наприклад, ось так, то я вам хочу сказати теж, на них є міліметр люфта. Тому сильно розраховувати на ці розширювачі не варто. Припідніму, подивимося, що у нас там знизу. Як тут все? Станина масивна, непогана. Нічого сказати не можу. Мені здається, в Макіті були ребра жорсткості більші. Що дуже дивно виглядає, так оце, бачите? Ось до такі нюанси, як... Бачите, там, де пластикова втулка, де отвір, отакі куски металу торчать. Їх видно з такими зазубреними. Воно ніяк ні на що не впливає, але виглядає дивним. Для чого я роблю такий нудний, довгий огляд? Багато хто скаже, боже, це можна було швидше. Він, цей огляд, в першу чергу, для тих, хто вагається і хто хоче дізнатися про цю пилу нюанси, розумієте? Пропоную перевірити налаштування заводу, цю геометрію їхню, як воно все виставлене. Що ми маємо? Електронний уклономір від CMT кутник, великий кутник 600 на 400 Stanley. Американський. Ну, якщо брати, наприклад, по опусканню, то напайки однаково торкаються до кутника. А якщо зробити протяг, зараз перевіримо. Ну, що я можу сказати? Цей тест пройдений. Так. Нуль. Ну, ще ж таки, бачите, воно трішки шатається і... Нуль. 89,7. Якщо бачите, є невеличкий зазор між верхньою частиною підкови і нижньою по площині. Що саме дивно, що зверху прилягає так, як і знизу, а ось доде з'єднання, де воно ковзає, є трішки такий зазор. Давайте тут. Тут чітко в цій частині є якийсь невеличкий нюанс. І тут дивимося зі світлом і без. Тут чітко. От у мене є. До цієї площини є якісь невеличкі претензії, але, в принципі, все досить таки непогано. Ось такий огляд, друзі. Кого цікавить ще якісь нюанси, можливо, щось забув сказати, хочете щось ще розпитати, будь ласка, пишіть в коментарях під відео, будемо розбиратися разом. Також є у нас підлаштування кута нахилу верхньої частини ось такими двома болтами, так що можна тут теж кут підрегулювати під потрібний. Тут я казав, що теж можна, так що налаштування кута нахилу самої пили відносно станини є в двох, навіть в трьох місцях, з цієї сторони, як ми бачимо, і на самій шкалі. Ну, також всім, я думаю, зрозуміло, що оця рухома частина для того, щоб нахиляти пилу і не розрізати її. Конструкція має ось до таку проточку, вставляється туди
просто. Не дуже оця штука, вона крутиться, але вона не дуже зручна, не якось довіри до неї не дуже є. Але для притискання, ось просто болтиком воно в ту проточку попадає. Ми заготовку сюди ставимо і притискаємо. Нічого такого цікавого в цьому немає. Пила по першому вигляду не в роботі. 80% зі 100 мені сподобалось, тому що якість матеріалів гарна, зроблено досить таки непогано, люфтів майже ніяких немає, не видно цього. Є нюанси по всяким недоробленим, так скажемо, місцям, де там може якась фарба торчить, десь якась зазубрина торчить. Є, ось бачите, наприклад, не знаю чому так, тут зазор більший, тут менший, воно не впливає на різ, але якщо, наприклад, покладатися на те, що воно там буде оце дуже добре стояти, то ні. Порадувало, що стіл поворотний з станиною є в одній площині. І все, давайте ще на останок цієї серії включимо в мережу і почуємо, як працює, і побачимо лазер. Лазер, як ви бачите. Він у вас буде на екрані мерехтіти, але на самому ділі цього немає. Це ефект того, що трішки частота не співпадає, тому здається, що він мерехтить, але він не мерехтить. Він світиться рівно, без всякого мерехтіння. Що можу сказати по лазеру? На початку він здається трішки товщим, на кінці він зовсім такий тоненький. Плавного пуску тут немає, і до цього треба... Якщо, наприклад, вона запускається більш-менш без підпригування, то зупиняється досить таки, ну так, скажем, дивно, треба до цього привикати. Слухаємо і дивимося. Як ви бачили, дякую вам, друзі, за увагу, що все це передивилися, витримали. Зробимо ще одне відео по тесту, щоб було зрозуміло, що і як. Всім гарного дня. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Обов'язково пишіть ваші коментарі з приводу цієї пили. Можливо, когось щось цікаве, щось там замірять, помірять. Так що, до нових зустрічей і ставте лайк. Гарного дня. Нашої підкови все виглядає досить таки рівно, зазорів ніяких немає, прилягання гарне. Пробуємо. Давайте ще раз перевіримо з цієї сторони, щоб ми бачили рівну сторону. Ось дивіться, яка чистота різу. Звісно, це не досить там все так прямо вже чисто, не так як на Макіті, але там, і вибачте мене, диск зовсім не такий. Ось як бачите, давайте перевіримо кут. Ну як бачимо, кут є.